ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Рекорд України із найбільшої кількості державних прапорів, зібраних в одному місті, встановили жителі Хмельницької та Тернопільської областей. Найбільшої Хмельницькій області державний прапор згорнули на Південному Бузі. Сьогодні в обласному центрі стартував 19-й боксерський турнір пам'яті Євгена Кужельного. Рекорд України із найбільшої кількості державних прапорів, зібраних в одному місці, встановили жителі Хмельницької та Тернопільської областей. Акцію приурочили до відзначення 100-річчя з дня проголошення акту Злуки та Дня Соборності. Рекорд зафіксували представники Книги рекордів України. Як відбувалась акція та скільки державних прапорів нарахували, знає Дарина Денисенко. 12-та година дня. Кордон Хмельницької та Тернопільської областей. Саме на мосту через річку Збруч між селом Гуків Чеморовецького району та селищем Скала-Подільська Борщівського району відбулось символічне об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської. Далі колона рушила до пам'ятного знаку Роману Шухевичу, що у селі Гуків Чеморовецького району, де учасники бойових дій підняли державний стяг України, а священнослужителі провели спільну молитву. Сьогодні День Соборності та Свободи України, і сьогодні усі райони Тернопільської області зібралися тут, тому що це для нас дуже велике свято. Сьогодні святкується 100-річчя з Соборності України, воз'єднання земель в одну єдину помісну Україну. Ми повинні знати нашу історію, особливо молодь повинна знати, яка була в нас історія. Ми не знаємо нашої історії, то ми не будемо мати майбутнє, якщо будемо знати історії з нашої і не будемо їх шанувати. Такі свята, свята єднання, свято соборності, 100-річчя повинно відзначатися саме так. Показує єдність нашу, нашу силу, нашу волю, наше бажання перемогти і йти вперед. Сьогодні на кордоні Хмельницької та Тернопільської областей встановили рекорд України за найбільшою кількістю державних прапорів, зібраних в одному місті. Організатори заявляли цифру у 2500, та представники Книги рекордів України нарахували понад 3000. Рекорд сьогодні встановлений, рекорд присвячений Дню Соборності, 100-річчю Соборності України. Це рекорд номінації масові заходи. Заявка була на 2500 прапорів, в наявності більше 3220 прапорів. Трошки більше з Хмельницької. Є такі дані, да, трошечки більше з Хмельницької області. На рекорд України у категорії масові заходи учасники претендували вперше, розповідає начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. За її словами, до акції готувались усі громади. Тут кожна громада, кожне село, кожен житель цієї громади долучився через те, що сьогодні ми встановлювали рекорд України, і тут якраз на містку, де який єднає Хмельницьку і Тернопільську область, був встановлений рекорд України. Було піднято більше, ніж ми заявляли цифру 2500 прапорів, але ми так рахуємо, що десь їх було коло 3000 прапорів. За словами Інни Михайлової, захід зібрав 3000 жителів Хмельниччини. Дуже приємно, що сьогоднішній захід об'єднав дві наших області – Тернопільську і Хмельницьку. І символічно саме те, що через річку Збруч, яка отут недалеко протікає, то був кордон між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. Сьогодні ми бачимо насправді єднання, бачимо позитивний настрій. І сьогодні, ми дивимося за нашими підрахунками, десь приблизно 3000 людей зібралося. Ірина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Найбільше у Хмельницькій області державний прапор розгорнули на річці Південний Буг. Про це каже голова молодіжної громадської ради при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради Анастасія Козак. За її словами, у живому ланцюгу, який сформували на мосту Південного Бугу, об'єднались понад 1000 містян. Живий ланцюг єдності об'єднав західну та східну частину міста Хмельницького на березі річці Південний Буг. За словами організаторів, участь взяло понад 1000 учасників, студентів, школярів та просто небайдужих хмельничан, які прийшли посвяткувати День Соборності України. Вчителька Ганна Дядик до річки Південний Буг прийшла разом зі своїм класом. Хочу привітати із таким великим святом і 100-річчям Соборності. І бажаю, щоб ми ще тисячоліттями святкували його. Що ми українці, патріоти, а чому нам не прийти?
Актори обласного драматичного театру імені Михайла Старицького реконструювали підписання та оголошення акту Злуки між двома делегаціями. Торжественно проголосила Злуку Західньої Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою. Голова молодіжної громадської ради при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради Анастасія Козак каже, місце для святкування обрали символічно. На Бузі, тому що це саме безпосередньо відбувається на мосту, тобто з'єднання схід та захід разом, це символізує такий фрагмент. А історична реконструкція, щоб не тільки символічно взятись за руки, а ми будемо сьогодні художньо відтворювати саме історію подій історичної давнини. Державний прапор завдовжки 126 метрів розгорнули на річці Південний Буг, каже Анастасія Козак. Студентка Аліна Бортник прийшла на свято зі своїми одногрупниками. День соборності України – це патріотичне свято, і я хочу провести це свято в своєму рідному місці. Пенсіонер Іван Трубай пригадує, про День соборності раніше замовчували. Тоді трохи замовчували, а зараз вже відкрито. Да, сьогодні дивився я по телебаченню, як в Києві. Да. 100 років рівно. Ну тоді ми не змогли здержати соборності держави, а зараз треба об'єднатися і єдиним бути. Живий ланцюг єдності розтягнувся на 210 метрів між двома берегами річки Південний Буг, додає Анастасія Козак. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Хворий на кір житель Городоцького району вчора помер у Хмельницькій інфекційній лікарні, повідомляє головний лікар Оксана Піддубна. За її словами, 35-річний чоловік занедужав 12 січня. У районну лікарню звернувся за 4 доби. 19 січня його перевели до реанімаційного відділення Хмельницької інфекційної лікарні. Чоловік був двічі щеплений від кору у 1986 та 89 роках, що записано у його медичній карті. Це перша на Хмельниччині смерть від кору, каже Оксана Піддубна. Зараз у закладі перебуває 48 пацієнтів з діагнозом хворих на кір. Вчора ушпитали 7 людей. За словами головного лікаря, здебільшого хворіють дорослі. Громадські приймальні для реєстрації пільгових категорій населення у єдиному державному автоматизованому реєстрі запрацювали сьогодні. Про це каже начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. За його словами, в управлінні розпочали реєстрацію пенсіонерів за віком для надання пільгового електронного квитка у тролейбусах. Ми будемо приймати людей по наших філіях. Філія є, яка сьогодні на Інститутській 18, Перемоги 10Б є прозорий офіс сьогодні, Шевченка 99, ну і Проскурівського підпілля 32, де можуть сюди звернутися і здати копії паспорта, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення і посвідчення по інвалідності. Ну, звичайно, той, хто не може прийти, ми вийдемо на дом і оформимо ці документи, які необхідні нам. Рішення ще по перевезенню не прийнято, електронного квитка ще немає, це ще буде за місяць, за два. 94 спортсмени, чоловіки та жінки, сьогодні розпочали змагання 19-го боксерського турніру пам'яті тренера Євгена Кужельного у Хмельницькому. Боксує молодь віком 17-18 років з України та Молдови. Світлана Поробок продовжить. Боксери з 16 областей України, Києва та Молдови сьогодні розпочали змагання з боксу. Хмельницьку область представляють 25 спортсменів та спортсменок. Боксерський турнір пам'яті Євгена Кужельного у Хмельницькому – це один із двох турнірів в Україні, за підсумками якого чемпіонам можуть присвоїти звання майстра спорту України. Цього року це у трьох вагових категоріях серед чоловіків і одній ваговій категорії серед жінок. Треба мінімум 12 учасників вагової категорії, щоб було виконання норматива майстра спорту. Це або 3, або 4 бої. Присвоєння звання майстра спорту можливо в вазі 56, 64 та 69 кілограмів серед чоловіків та 54 кілограми серед жінок. У категорії 64 кілограми в червоному боксує Роман Маркарян, неодноразовий чемпіон України серед юнаків, який має звання кандидата в майстри спорту. Спортсмен, каже, сподівається на цих змаганнях виконати норматив майстра. У своєму першому бої Роман Маркарян переміг. Тоді ще я був малим, мені було 14 років тільки, а на даний момент на цьому турнірі, якщо я стану першим, то виповню звання майстра спорту.
Хмельничанин-авангардівець Іван Кудін теж переміг у першому бої в категорії 56 кілограмів. Моя ціль для початку – виконати майстра спорту, ну а потім далі буду продовжувати досягати цілі свої в боксі. Молодіжна збірна Молдови на турніри представлена 12 спортсменами. Один із її тренерів каже, спортсмени приїхали за досвідом, бо спортивні звання, присвоєні в Україні, в Молдові треба підтверджувати. За словами Анатолія Ахмадієва, і він, і його колеги сподіваються, що їхні боксери покажуть високі результати. Тренер завжди надіється на це, бо це результат і плід його роботи. Хоча турнір цей сильний, боротьба не буде легка. Змагання в Хмельницькому проводяться багато років. Сюди приїжджають найсильніші спортсмени з України. Змагання триватимуть 6 днів. Фінальні бої відбудуться 27 січня. За словами Андрія Чумакова, президента Хмельницької обласної федерації боксу, у представників Хмельниччини є шанси боксувати в заключній частині змагань. Завжди молодь Хмельниччини здобувала високі нагороди на турнірі Кужельного. І надіємося, що на цьому турнірі теж наші хлопці і дівчата будуть чемпіонами і чемпіонками. Розраховуємо бути в командному заліку в трійці лідерів. Турнір Кужельного – перший етап відбору на чемпіонат Європи серед молоді. Змагання заплановані на вересень у столиці Болгарії. Передуватимуть континентальному чемпіонату всеукраїнські змагання. В жінок вони розпочнуться 1 лютого в Харкові, в чоловіків – 10 червня в Дніпрі. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Відкритий міський турнір з міні-футболу розпочався сьогодні у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Участь беруть спортсмени з різних областей України. Учасники змагаються за Кубок міста Хмельницького. Більше про змагання розповість моя колега Вікторія Зелінська. Першими в цьому турі змагались місцеві команди з Хмельницького. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 2006 та ДЮСШ номер 1 2005. З рахунком 23 остання перемогла. Не завжди так трапляється, що команда буває сильніша, але можна і морально надавити, і виграти. 13-річний гравець команди Черкаси Олександр Чубін каже, футболом займається з 8 років та додає, головне під час гри – командний дух. Можу розказати про цей вид спорту з гарної сторони, те, що він дуже тебе мотивує, робить сильнішим та кращим в цьому житті. Участь в турнірі беруть 8 юнацьких команд з Тернополя, Волочиська, Черкас та Хмельницького. Це спортсмени 2005-2006 років народження, розповідає директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. У нас постійні виїзди, всі команди приймають участь в чемпіонатах області, чемпіонатах України. Тому кожен змагання – це є етапом підготовки до наступних змагань. Ті команди наші місцеві приймають участь в чемпіонаті Хмельницької області з футзалу, і якби оці змагання – теж їхня підготовка. А по весні вже відбудуться чемпіонати області з великого футболу, так звано, на великому полі. Змагання триватимуть 3 дні. Після фінальної гри переможців нагороджуватимуть грамотами, медалями та кубками. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.